Поліцейські викрили етнічну банду шахраїв, що діяла в Одеській області. Злочинці розміщували на онлайн-платформі оголошення про продаж мототранспорту, брали за нього передоплату, а потім ошуканий покупець дізнавався, що ніякого товару не існує. До поліції звернулися жителі відразу кількох областей – Одеської, Київської, Чернігівської, Житомирської та Волинської, які здійснили такі онлайн-покупки. Потерпілі розповіли, що не сумнівалися у чесності продавців, бо ті надсилали їм фото паспортів та відео спакованого у поштовому відділенні транспорту. В ході слідчих дій правоохоронці з'ясували, що за цими злочинами стоїть етнічна група осіб, яка проживає у Татарбунарській ОТГ на Одещині. За місцями проживання шахраїв поліцейські провели низку обшуків, під час яких вилучили докази протиправної діяльності. Наразі в рамках кримінального провадження вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру в шахрайстві, вчиненому шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин передбачений частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років.